Майже 20 тисяч дітей з початку війни приїхали на Закарпаття. Це малеча, яка прибула у супроводі батьків чи близьких родичів. Також область прийняла прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, переїжджали навіть цілими закладами. Дехто – транзитом, інших розмістили тут. В області розміщено 9 дитячих будинків сімейного типу, 39 сімей-опікунів, а також 6 прийомних сімей. Крім того, з 15 закладів, які централізовано були евакуйовані і розміщені на території нашої області, зараз залишилося 9. Інші переїхали за межі держави. Пересування дітей, які перебувають під опікою держави, так само нею і контролюється. Тобто виїхати за кордон заклад може лише за згоди відповідної військової адміністрації, а також маючи необхідний перелік документів. Мають мати запрошення, мають мати погодження Національної сервісної соціальної служби про те, що надається дозвіл на евакуацію. І в обов'язковому порядку ці діти повинні бути поставлені на консульський облік, а також на особу, яка призначається відповідальність за життя і здоров'я дітей, покладається обов'язок по завершенню військових дій. Діти повинні бути повернуті на територію України. Із 670 дітей, які наразі перебувають в області, майже половина має статус сироти чи напівсироти, тобто фактично можуть бути усиновлені. У перші дні війни було чимало бажаючих прихистити дитя, особливо серед чоловіків. Люди, які усиновили дитину, вони мають змогу перетнути кордон, державний кордон, і особливо було багато звернень чоловіків віку 18-60, які готові були на те, щоб усиновити дитину, що давало змогу також перетнути державний кордон. І такі випадки у нас були. Але Світлана Якимеліна наголошує, процедура усиновлення не змінилася. Тобто, як і було до війни, це довготривалий процес, який потребує комплексної підготовки обох сторін, і його кінцевим етапом обов'язково є рішення суду. Жодних спрощених форм у воєнний час бути не може. А повідомлення про малечу, яка приїхала в область і потребує батьківської допомоги – фейк. Це не відповідає дійсності і попереджає громадян, щоб не велися на такі фейкові інформації, тому що воно не відповідає дійсності. Малих грудних дітей, які можуть бути усиновлені, вони всі стоять на обліках у службах у справах дітей певної своєї області. І тільки та служба може дати направлення. Тому навіть якщо заїжджають якісь діти, на сьогоднішній день ми не можемо видавати направлення без дозволу тієї служби, де вони стоять на обліку. Нині також відпрацьовується механізм обліку дітей, які прибули на Закарпаття у супроводі фактично чужих людей. У службі розуміють, аби не навантажувати державну систему дитбудинків, шукатимуть варіанти тимчасової опіки для дітей. Ми відпрацьовуємо всі ці ситуації, яким чином облікувати цих дітей, скласти на них документи, яким чином вони опинилися, яким чином призначити їм законного представника. Але ще раз звертаюся, що ця тимчасова форма, вона не є формою влаштування сімейною, яка дозволяє узаконити перебування дитини на постійно. Тобто це не є опіка, це не є усиновлення і це не є прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. Це дозволяє тимчасово закріпити відповідальну людину за цю дитину. Безперечно, ця війна вже додала Україні сиріт, але водночас кількість бажаючих усиновити малечу різко зросла. З початку війни на Закарпатті всиновили 2 дітей. За майже 3 місяці цього року нових батьків знайшли 13 маленьких закарпатців.